Ось так виглядає тепловоз на першому етапі ремоторизації, тобто оновлення. Рама та ходова частина – це єдине, що залишається від старої машини. А врешті виходить ось такий локомотив. Для нас це вже не сенсація, це робочі будні. Це вже другий тепловоз, оновленням якого займалися самі працівники комбінату «Запоріжсталь» на території підприємства. Найголовніше у процесі – заміна двигуна. Новий – більш економічний, екологічний та надійний. Та замінюють не лише двигун. Практически все оборудование, проводка тоже вся абсолютно меняется. То есть, по сути дела, сверху строим абсолютно новый тепловоз, который, я думаю, будет служить как минимум еще лет 25, а то и 30. Такий ремонт – гарний спосіб не лише оновити локомотивний парк, а й зекономити мільйони гривень. Выполняя хозпособ, это все-таки ремонт делаем сами для себя, и он гораздо дешевле по себестоимости, чем этот ремонт у подрядчика. То есть мы экономим порядка от 3 до 5 миллионов гривен на каждом локомотиве. Тож коліями комбінату наразі їздять вже 8 ремоторизованих локомотивів. Так на підприємстві забезпечують стабільну роботу усіх цехів, а ще знижують вплив залізничного транспорту на довкілля, каже генеральний директор комбінату Олександр Мироненко. Данные тепловозы с новыми двигателями имеют сниженные выбросы и снижают нагрузку на окружающую среду. У нас, что немаловажно, ремоторизация тепловозов была заложена в план нашей экологической модернизации, который мы 2 года назад согласовали с областной администрацией. И мы очень четко этому плану следуем и выполняем. Цьогоріч на «Запоріжсталі» на лінію вийдуть ще кілька оновлених локомотивів, один з яких ремоторизують, власне, на комбінаті. А відремонтувати інший, значно більший за розмірами, допоможуть колеги з Миколаєва. В этом году мы планируем сделать еще как минимум 2 тепловоза и точно так же обновим. Туда будут поставлены новые современные дизельные двигатели, и они точно так же будут обеспечивать как экономичную, так и экологичную работу. Анастасія Остапенко, Костянтин Грушко, ТВ5.